50 тисяч доларів, аби врятувати життя 15-річній Марійці Сидорі. Страшний діагноз – рак печінки та легенів – їй поставили рік тому. Дівчині стало зле під час занять спортом. Зараз їй необхідно пройти дороге лікування в Туреччині. Анастасія Галкіна далі. 15-річна Марія Сидора не уявляє життя без бадмінтону. Бере ракетку, маму як групу підтримки та виходить на подвір'я тренуватися. Цим видом спорту дівчина займається декілька років. Вдома стоять нагороди. Ще б трохи і Маша отримала звання майстра спорту. Та не судилося. Маша впала під час тренування. Це й розбудило хворобу в організмі дев'ятикласниці. Рак легенів та печінки. Такий діагноз поставили лікарі. Так мене ця боль вже просто виматувала, невероятно. Вона перестала приходити. Мене повезли на УЗІ. І там вони заметили багато образувань в печені. Коли вже побачили і в легких те ж саме, вони вже явно заподозрили, що щось неладне. І швидко мене на космічну. А далі почалися виснажливі курси хіміотерапії і уколи. Та найбільший біль Маші завдавала зовсім не хвороба. До мене приходили однокласники, друзі, там, тренер мої, друзі по тренировкам. І я помню, що от мені так хотілося, з однієї сторони, їх побачити, а з іншої сторони, так не хотілося, щоб вони бачили, як я мучаюсь, тому що я одразу розуміла, що їм мене становиться жалко. А я не хочу цього, не люблю, коли мене жаліють. Да, хочеться плакати, коли просто опускаються руки, вона підтримує, вона просто, я не знаю, откуда у неї ці сили беруться. Вона, їй вистачає сил не тільки на себе, але й на окружаючих. Побороти хворобу дівчині допомагали усім містом. Навіть влаштували благодійний розпродаж. Курс хіміотерапії вигнав рак із легенів Марії. Та в печінці лишилася пухлина. Це образування, яке кілька очагів, які поражають всю печінь. Тобто хірургічно удалити їх невозможно. В тому об'ємі не нарушив функції органу. В дальнішому потребується і оперативне лічення, таке як трансплантація печені. Свої послуги запропонувала родині турецька клініка. Там Маші зроблять пересадку стовбурових клітин. Та коштує процедура майже 50 тисяч доларів. Тому зараз родина дівчини просить допомоги. Номер карти, на яку можна перерахувати гроші, на вашому екрані. Желання жити є жутке, і ще багато чого, дуже багато планів. Якщо б стояв питання, моє здоров'я і здоров'я дитини, або моя життя, здоров'я дитини, я б не задумуваюсь, віддала б здоров'я і життя. Марія у цьому році закінчує 9 клас. Попереду – державна атестація. Проте за результати дівчина не переймається. Вона просто хоче встигнути скласти іспити. Я хвилююсь в тому плані, що я не знаю, зможу ли я його написати, успію ли я. Родина вірить, що Марійка одужає. А ще дуже просить небайдужих подарувати дівчинці шанс жити завтра. Анастасія Галкіна, Гарі Вагнер, Владислав Камишин. Деталі.